Сьогодні після 10-ї години росіяни поцілили безпілотником типу «Шахет» по приміщенню школи в місті Ромни. Четверо людей, які в момент удару були всередині, загинули. До моменту оголошення тривоги в школі знаходилось 19 осіб. Після оголошення тривоги 15 осіб вийшло, покинули територію школи, 4 залишилися всередині. На жаль, після влучання в школу 4 чоловіки загинуло. За інформацією місцевої влади, загиблі – це директор школи, його заступник, секретар і працівник бібліотеки. Ще 3 людей поранені. Вони у задовільному стані, повідомив міський голова. Будівля закладу повністю зруйнована. Руйнування, скажімо так, повністю зруйновано практично. Вже є і відповідно реакція всіх служб, всіх керівників була миттєвою. І намагалися всі, принаймні служба ДСНС, намагалися максимально зробити все для того, щоб врятувати людське життя, але, на жаль, результат я вам уже повідомив. На місці працюють рятувальники ДСНС. Триває розбір зруйнованих і пошкоджених конструкцій. Новини СТС.